Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню гостю. Моя співрозмовниця – юна Олександрійка, випускниця Олександрійського колегіуму, яка нині здобуває вищу освіту за кордоном. А саме, навчається в гірничо-металургійній академії австрійського міста Леобен. Отож, як воно – жити і навчатися в Європі? Сьогодні про це нам розповість Дарія Немазана. Зустрічайте. Доброго дня, Дар'я. Рада зустрічі. Дякую, що погодилась на інтерв'ю. Доброго дня, пані Ірино. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути сьогодні присутньою на інтерв'ю. Я теж дуже рада. Як зрозуміли наші глядачі, ти випускниця Олександрійського колегіуму. Так. Цей заклад ти закінчила у 2015 році, і ось уже 5 років ти живеш і навчаєшся в Європі. Зараз у тебе канікули, і ти в Україні. Скажи, будь ласка, чи важко було дістатися в Україну, оскільки зараз в Австрії, як скрізь в Європі, дуже жорсткі карантинні обмеження? Так, дуже величне питання, дякую. Насамперед хочу сказати, що попасти в Україну не було важким процесом через те, що я громадянка України і поверталася додому. Насамперед треба було здати тест на коронавірус. Якщо негативний результат, для вас немає перепон для перетину кордону. І загалом більше ніяких перепонів я не бачила на своєму шляху. Тобто я прилетіла до Києва, мені виміряли температуру мого тіла, і вже на прикордонній службі я показала результати свого тесту і поїхала додому в Олександрію. Як давно ти в Україні і коли плануєш повертатися? Я в Україні з 29 березня і планую повертатися вже зранку, рано вранці, в мене виліт 16 квітня. Ось так. Я була в Україні 3 тижні, відвідувала свою родину, своїх друзів. Так. Тобто, коли буде виходити в ефір наша програма, ти вже будеш в Австрії? Так. Скажи, будь ласка, тепер давай поговоримо про те, коли ти будеш повертатися в Європу, які міграційні вимоги ти маєш виконати? Так, є 3 вимоги до людей, які повертаються на територію Австрії. По-перше, потрібно зареєструватися на сайті. Це все процедура онлайн, або можна також завантажити додаток і зробити це як запис від руки. Ви реєструєтесь онлайн, де вказуєте свої персональні дані. Також вказується місце перебування, місце проживання в місті, де я навчаюсь, наприклад, або в цілому в Австрії. І також є важливим моментом тест, але це не є обов'язковим. Є можливість здати тест на території Австрії впродовж 24 годин після прильоту. Також ви зобов'язані просидіти на карантині 10 днів або 5 днів у разі здачі ПЦР-тесту. Тобто тебе очікує ще карантин, так, коли ти повернешся в Австрію? Так, це вірно. Навіть якщо вже буде негативний результат тесту по прибуттю в Австрію, все одно потрібно сидіти карантин. Це такі закони. Чим ти будеш займатися під час карантину? В мене багато дуже справ. Думаю, навчатися і робити якісь домашні справи, спілкуватися з друзями, яких давно онлайн не бачила. Так, так, звісно, онлайн. І в магазин, звісно, ти виходити не будеш? Ні, не можна. Хто буде контролювати твоє перебування вдома? Контролюється поліцією міста Леобена або поліцією, де ви знаходитесь. Але це не є гарантією того, що вас будуть контролювати. Тобто можуть прийти, а можуть не прийти. Але в Австрії люди всі дуже свідомі і вони зазвичай дотримуються правил карантину і сидять вдома. Ще є цікавий момент. Наприклад, якщо ви живете самі, як зазвичай це роблять студенти, то можна скористатися онлайн-послугами замовлення їжі на будинок, або можна попросити просто друзів і залишити гроші за дверми, або можна просто переказати кошти на банківську карту, і вам просто принесуть і покладуть ваше замовлення прямо під двері. Ти вже практикувала таке замовлення їжі? Я ще ні. Я ще ні разу не сиділа на карантині, тому це буде перший такий досвід для мене.
Ну, наскільки я знаю, ти зараз в Україні вперше з моменту, коли оголосили взагалі локдаун, в тому числі і в Європі, так? Так, це вірно. Давай в такому випадку тепер поговоримо про твоє навчання, давай пригадаємо той рік, коли ти вступала в вищий навчальний заклад міста Леобина. Як ти дізналася, по-перше, про цей заклад? Я дізналася від знайомих мого тата. Мені запропонували, чи є в мене бажання взагалі послухати про цей навчальний заклад. І я собі так подумала, чому ні, спробувала і вийшла. Як вже я сказала, ти навчалася в Олександрійському колегіумі. Скажи, будь ласка, чи достатні були знання для того, щоб вступити в європейський виш? Дякую за питання. Я вважаю, що було більш ніж достатньо знань німецької мови і взагалі інших наук. Ми завдячуємо Коваленко Сергію Петровичу, колишньому директору Олександрійського колегіуму, за таку можливість для кожного учня Олександрійського колегіуму. Ми маємо змогу отримати диплом, німецький шпрахдиплом, який дає змогу навчатися як в Німеччині, так в Австрії і навіть в Швейцарії. Тобто ви подаєте документи в Австрію, вищий навчальний заклад, це все перевіряється австрійською стороною, і тоді видається підтвердження про те, що ви зачислені в університет, проте я мала ще пройти підготовчі курси. Але це не було надважким завданням через те, що в мене вже була база німецької мови на достатньому рівні, і для мене були курси, особисто для мене були ці курси легкі. Ти сама відчула, що у тебе достатні знання німецької мови? Чи, можливо, тобі там викладачі говорили, а де ви вивчали так добре німецьку мову? Так, говорили і викладачі, і мешканці міста Леобину, питали, чи я десь вивчала до цього німецьку мову, і говорила, так, в нас в школі вивчалася німецька мова, і це не просто на рівні загальноосвітньої школи, а рівень вже з німецькою школою, тому що наша школа є партнером в країні Німеччини, і це дуже великий рівень знання для української школи. Тобто не кожен місто в Україні має таку можливість, скажімо так, представити свою школу на міжнародній арені, на міжнародному рівні. Ну, щойно ти зробила такий гарний комплімент своєму навчальному закладу, і я думаю, що викладачі і Сергій Петрович, який, можливо, буде дивитися нашу програму, буде задоволення сприймати цю інформацію, тому що справді це велика заслуга закладу для своїх випускників. Давай в такому випадку ще поговоримо про те, чому саме Австрію ти обрала. Ти вже сказала, що тобі запропонували, але ж можна було б і в Німеччині навчатися. Чи були пропозиції, наприклад, обрати якийсь виш в Німеччині? Так, надходили пропозиції з Німеччини, проте я вже була до цього в Австрії і могла вже розцінювати країну як в цілому в плані освітнього розвитку, в плані культурного розвитку, в плані традицій. Австрія – це така країна дуже традиційна, насичена традиціями, насичена кольоритом і все інше. Тобто мені настільки сподобалася Австрія зі сторони своєї майбутньої спеціалізації, що вже інші варіанти я просто не розглядала. Також хочу зазначити, що для вступу в вищі навчальні заклади Австрії не потрібне знання німецької мови на рівні С1, а лише Б1. Зараз вже, напевно, Б2, але що є різниця. Позначає ця абревіатура? Для наших глядачів не зовсім зрозуміло. Тобто є деякі рівні німецької мови, знання німецької мови, де визначається рівнем А1, А2, Б1, Б2, С1, С2. Тобто С2 – це вже носії мови. І, як ви розумієте, С1 – це вже людина, яка повністю володіє німецькою мовою, може вільно спілкуватися на будь-яку тему і тим паче на тему своєї спеціалізації майбутньої. У тебе який був рівень, коли ти вступала у навчальний заклад?
Я здавала ДСД-диплом в Олександрійському колегіумі. Це був ДСД-диплом другого ступеня. І в мене був рівень С1 з комунікації, з усної розмови. І ще було аудіювання, читання і письмо. Там в мене був рівень Б2. Але цього було більш ніж достатньо, як вже я сказала раніше, для вступу в вищий навчальний заклад. Так, я зрозуміла. І в такому випадку мене цікавить ось яке питання. Я думаю, що воно цікаве буде всім нашим глядачам. От все ж таки, коли ти навчалася в колегіумі, ти була в гуманітарному класі, тобто в класі з поглибленим вивченням іноземних мов, а вступила на технічний факультет. Чи важко було прилаштуватися? Особисто для мене це було неважко, тому що ті знання, які я здобула в школі, це насамперед не просто теоретичні знання, а той матеріал і обсяг матеріалу, який нам давали вчителі, задавали домашні завдання, самостійні роботи, класні роботи, він був набагато вищим, ніж, наприклад, в інших школах. І завжди всі мої однокласники жалілися, ось так багато домашньої роботи, але це навчило кожного з нас виділяти найважливіший матеріал і сприймати його як додаткову інформацію. Тобто зараз університети налаштовані на студентів, які ще додатково шукають інформацію. І завдяки тому, що я здобула такий собі досвід вже в школі, для мене це не було особисто важким випробуванням. І щодо технічного направлення, деякі моменти були тяжкими, але це не було неможливим. Тобто я витрачала вдвічі більше часу на освоєння матеріалу, проте я здала. Розкажи, будь ласка, більш детально, як називається твій факультет, яку спеціальність ти здобуваєш і які твої улюблені предмети? Гарне питання. Моя спеціальність називається гірничий інженер. Ми видобуваємо корисні копалини. Також є галузь у нас тунелебудівництво і кераміка та будівельні матеріали. Тобто на магістратурі кожен із абсольвентів, абсольвенти – це німецької мови випускники, може обирати собі більш вищу спеціалізацію. Так, мої улюблені предмети були і є економіка, підприємництво, правове право, тобто гірниче право. І також був дуже цікавий предмет – це організація підприємства, тобто які є види підприємництва, як взагалі влаштований галузь гірничого виробництва і так далі. Тобто це такі практичні знання, які можуть поєднуватися з теорією, і вже можна на роботі їх використовувати для подальшої кар'єри. 5 років ти навчаєшся вже в цьому навчальному закладі, і я так знаю, що у тебе була навіть практика на місцевих підприємствах. Розкажи, будь ласка, де практикувалася і взагалі які завдання ставили перед тобою, як перед студенткою навчального закладу? Моя практика почалася в місті Зальцбург. Це була фірма по виробництву цементу, і я приходила її в лабораторії. Тобто кожен студент має можливість в будь-якій країні світу проходити практику, незалежно від мови проходження практики. Головне – ваші технічні здібності і технічні завдання, поставлені на даній практиці. Потім пишеться звіт. Потім пишеться звіт про ті завдання, які ви робили, і ви можете віднести це професору, який потім зараховує вам дану практику. Друга моя практика була вже в Міністерстві енергетики та гірничої справи міста Леобена. Це міністерство несе відповідальність за 2 області в Австрії. Є ще 2 міністерства окремо, які несуть за решту областей відповідальність. Завдання полягало в тому, аби ми давали дозволи, давали ліцензії фірмам, наприклад, на розкопку геологічних
біологічного матеріалу, на дозвіл на видобуток корисних копалин, просто на дослідження робіт або вже на зміну, наприклад, виробництва, плану виробництва. Потім на звільнення людей з людей, наприклад, з посадою, яка має високе значення, наприклад, керівників і так далі. І третя моя практика вже була, це також було все влітку, всі практики проходять під час канікул, не під час навчання. Третя моя практика вже була на фірмі по виготовленню чіпів для медичних обладнань, наприклад, для слухового апарату, також чіпів для телефонів та якихось інших електронних приладів. Яка практика тобі сподобалася найбільше? Найбільше досвіду я здобула в міністерстві, хоча працювала руками там найменше, скажімо так, тому що я мала змогу спілкуватися з інженерами, які вже встигли попрацювати на приватному підприємстві і зараз працюють на державу. Також було цікаво побачити фірми іншого профілю. Наприклад, ми відвідували фірми, аби перевірити, чи дотримуються всі умови ліцензій або дозволів. У вашому навчальному закладі викладання ведеться німецькою мовою. Які ще мови у вас викладають? Якими мовами спілкуються студенти? Так, це правда. Викладання йдеться переважно німецькою мовою, але є можливість, наприклад, на магістратуру вивчати лише англійською мовою. Також є можливість для студентів направлення або факультету вивчення петрології, тобто це нафта та газу, так як ці студенти зазвичай приїжджають, аби здобути освіту в місті Лобені і повертаються до себе додому, аби застосувати ці знання на практиці та там вже працевлаштовуватись. Також є варіанти для місцевих студентів або для австрійських студентів, також для іноземних студентів. В нас є академія, де ви можете також відвідувати курси таких іноземних мов, як іспанська, французька, англійська, вивчення німецької мови, як нерідної мови і російської мови. Цікаво ще дізнатися, чи багато студентів, наприклад, з інших країн навчається в вашому навчальному закладі, і чи багато студентів з країн колишнього Радянського Союзу? Взагалом в нас навчається приблизно 3500 студентів, із них відсотків 20% – це іноземні студенти. На жаль, немає детальної статистики, з яких країн є іноземні студенти, але я знаю, що вони є, і відсоток, мабуть, буде великий. Через те, що в наших країнах дуже розвинена галузь гірничого виробництва, і так як в країнах колишнього СРСР також це розвинуто, багато студентів приїжджають в Австрію, аби здобути більш обширний кругозір, скажімо так, знань, які викладаються в Європі. Тобто, знаю багато студентів, які досягли ступінь бакалавра, наприклад, в Україні, і приїхали на магістратуру в Австрію, аби порівняти рівень викладання, аби порівняти, якими способами там іде видобуток корисних копалин, яка техніка взагалі застосовується, які методи. Тому що в нас іде так, наприклад, тунельне будівництво. Професор нам завжди розповідає про те, що в країнах Скандинавії використовується одна техніка, наприклад, в Китаї використовуються інші методи прориття тунелю, а в Австрії це буде вже третій метод. Повернуся до студентів, які, наприклад, здобувши диплом бакалавра в Україні, приїжджають в Австрію, щоб отримати чи пройти магістратуру і отримати відповідно європейський диплом. Так. Ти, напевно, це хотіла сказати. Так. І цікаво, вони повертаються потім назад в свої країни працювати, чи все ж таки працевлаштовуються в Австрії?
Яка статистика з цього приводу? На моєму факультеті є такий напрямок магістратури, англійською мовою називається Mineral Mining Resources Advanced. Тобто це такий напрямок, який надає змогу отримати три диплома. Це буде місто Леобен, австрійський диплом, це буде місто Фрайберг в Німеччині, і третій диплом ви отримуєте в університеті партнеру. Хочу зауважити, що в місті Дніпропетровськ знаходиться гірничий університет, який є партнером мого університету в місті Леобені. І я знаю таких студентів, які вже закінчили цю програму і успішно працюють в Україні. Скажи, будь ласка, які у тебе перспективи працевлаштування? Я знаю, що в місті Леобені є свій металургійний комбінат, дуже великий. Ти не говорила про те, що там була у тебе практика, тобто ти там не була. Чи працевлаштовуються випускники вашого вишу саме на цьому комбінаті? Так, хочу зазначити, що моя спеціальність не є металургійна, а це гірнича спеціальність, тобто видобуток корисних копалин насамперед. В нас є окремий факультет металургії, і зазвичай всі студенти проходять практику там. Або є також звичним ділом, коли студенти повертаються додому і шукають вже практику, в принципі, в тому місці, де вони народилися, аби зручно добиратися до роботи, до місця роботи і також бачити при цьому своїх батьків. Дуже цікаво дізнатися, яка вартість навчання, адже я так розумію, що це не безкоштовно. І чи є якась градація, наприклад, для місцевих студентів і для іноземних в плані оплати за навчання? Так, університет для всіх європейців і австрійців в тому числі безкоштовний до моменту досягнення 9-го семестра. Це, якщо перерахувати, то 4 роки навчання, тобто 4 курси навчання будуть безкоштовними. Якщо десь потрібно вам наздогнати програму або ви не встигли здати якісь екзамени, то студенти Австрії мають сплачувати 365 євро в семестр, тобто за півроку. А всі інші студенти, я буду зараз говорити за себе, студенти з України сплачують 750 євро за семестр. Чи отримуєш ти стипендію, дуже цікаво? Стипендію я не отримаю, але є можливість повернути кошти за навчання, тобто за навчання семестр. Якщо у вас є висока успішність, це складає в себе 10 балів ЕЦТС, тобто ви їх заробляєте при тому, як ви складаєте іспити. До речі, ці бали дуже важливі для того, аби ви здобули ще на рік візу. Тобто це йде студентська віза, і вам потрібно за рік здобути 16 балів. Тобто за семестр 10 балів за те, щоб повернути 50% від вартості навчання. І це можна робити кожного семестру. Тобто, по суті, я завжди сплачувала замість 750 євро 365 євро. Це все завдяки тому, що ти успішно навчаєшся. Так, це вірно. Чи вистачає у тебе часу на дозвілля? Скільки взагалі у тебе забирає навчання часу? Навчання забирає дуже багато часу через те, що спеціальність дуже непроста. Це інженерія. І я її порівнюю навіть з медичною освітою через те, що є багато нюансів, є багато предметів, які вимагають просто великого обсягу часу, аби їх освоїти. Десь приблизно витрачаю 8 годин в день на навчання. Тобто, як говорив наш професор, 8 годин на сон, 8 годин на навчання і 8 годин вільного часу. Ну, а взагалі у тебе є вихідні, я сподіваюся, все ж таки, да, ти трохи відпочиваєш. І де ти проводиш своє дозвілля? Може, трохи розкажеш про місто, які там туристичні є принади? Адже вся Австрія, вона цікава для туристів.
Так, Австрія насамперед дуже цікава своєю природою, як ви знаєте, там є гори Альпи, тому у нас дуже популярним є гірничий спорт. Просто взяти рюкзак, вийти в гори, прогулятися. Прогулянка на свіжому повітрі завжди допомагає очистити свої думки, насититися позитивними емоціями і завжди можна повернутися до навчання. Ще хочу зазначити, що австрійці дуже спортивна нація, в них є багато видів спорту, таких як великий теніс, футбол та навіть пляжний волейбол, я зустрічала таке. Можна записатися на секції також як від міста, так і від університету. Завжди існують великі знижки для студентів, аби ви не платили повний обсяг вартості. У вас завжди має бути при собі Ausweis, німецькою мовою, це, напевно, українське студентське посвідчення. І ви його показуєте, і зазвичай завжди, і навіть в магазинах можете отримати знижку. Саме в вашому місті, де ти навчаєшся, які є такі цікаві об'єкти, де можна провести дозвілля? В моєму місті не так багато цікавих об'єктів, але є багато парків. Також є Азія Спа Парк, тобто це є комплекс, готельний комплекс, але мешканці Леобену, також студенти можуть його відвідувати як для себе, скажімо так. Вони можуть там плавати в басейнах. Також є сауни, також є термальні істочники. Біля Леобену є багато місць, де можна круто провести свій час. Наприклад, це Зелене озеро. Його особливість полягає в тому, що взимку озеро висихає, а влітку воно наповнюється, і ви можете навіть побачити, як під водою знаходяться лавочки або просто якісь стежки, де ходили раніше взимку люди. Мене ще цікавить питання екології. Все ж таки в місті знаходиться великий металургійний комбінат. Взагалі цей завод, великий металургійний завод Фестальпіни, він називається, знаходиться поза межами міста, але навколо нього є будинки, вони спеціально влаштовані для збудовані для людей, які там працюють. Я ще знаю, що екологічні норми завжди дотримуються там, тому що це дуже карається законом, і ще навіть не чула, що в пресі або в публічних містах казали про те, що там нічого не дотримується і все порушено. Цікаво ще дізнатися, як облаштований побут студентів. От, наприклад, розкажи про свій досвід. Де ти проживаєш? Перший час я жила в кімнаті, тобто я орендувала кімнату в будинку для... Тобто це не був гуртожиток, це був окрема будівля, де здавалися кімнати, є спільна кухня, спільний коридор, але окрема кімната для проживання. Це було десь впродовж 2 років, отак. Також є можливість для студентів орендувати гуртожиток, що є на порядок дорожчим. Тобто це десь на 100-200 євро, можливо, дорожче в місяць, аніж винаймати таку приватну кімнату, скажімо так. То я можу зазначити, що в гуртожитках є все необхідне для того, аби студенти почували себе комфортабельно. Це була і меблі там були, і посуд навіть для кухні був. Єдине, що чого не було, це якісь засоби, гігієнічні засоби, таке все, постільна білизна і так далі. Тобто це потрібно було придбати, але це не було такою проблемою і великими коштами для студентів. Також можу зазначити про дозвілля студентів. В нас це, скажімо так, дуже поширено, тому що на початку, як ви стаєте ерцсеместріки, тобто перший семестр, дуже цікавий через те, що кожен
кожна людина першого семестру завжди йде в будь-яку групу. Тобто ви можете обирати собі групи самі. І у нас є група, люди... я перепрошую, що значить група? Це спеціалізація мається на увазі? Ні, взагалі люди можуть вивчати різні напрямки, бути на різних факультетів. Просто в мене, особисто в мене було так, в нас був великий зал, і, наприклад, перші два ряди була перша група, другі два ряди була друга група і так далі. І в кожної групи був свій тутор. Тутор – це людина, яка перший семестр тебе проводжує, супроводжує по всіх лекціях, по всіх практичних завданнях. Дає... Як наставник, да, так, можна сказати? Так. Це студенти з вищих семестрів, наприклад, і ви взагалі 90% свого часу проводите саме з ними. Деякі питання виникають, вони завжди для вас є, і ви можете завжди позвонити їм і запитати, а що робити в цьому чи іншому випадку. І також про дозвілля студентів. От якраз на першому семестрі дуже багато свят, дуже багато традицій. Наприклад, ми є посвята в студенти. Як ви знаєте вже, в місті Лобині є виробництво пива Гьосер, і в нас є така традиція. Ми завжди стаємо на бочку, випиваємо пиво і розбиваємо стакан, і це значить, що ви вже... Студент. Так, що ви вже студент. Дуже цікава традиція, а ти не знаєш, скільки років вона існує, адже сам навчальний заклад, він існує в цьому місці з 19-го сторіччя, наскільки я пам'ятаю, в 1840 році він заснований. Так. І пивоварня працює в вашому місті з 1860 року. Тобто, так. Фактично, традиція, напевно, дуже-дуже древня. Так, так. Це правда. У нас є професора, які навчалися саме в нашому закладі. Тоді ще це була гірнича академія, тобто це з недавнього часу її перейменували як університет. Але навіть за тих часів вони розповідали, що така традиція існувала. Чи доводилося тобі побувати на екскурсії, наприклад, на цьому пивному заводі? Так, проводять екскурсії для студентів? Для студентів не проводили, але за бажанням можна організувати групу. І якщо ви будете в групі, то екскурсія буде набагато дешевшою. Тобто, коли я була на екскурсії, нас провели там, де вироблялася пивний напій. Потім розказали про історію самого заводу. І ми перейшли до зали, де була можливість скуштувати різні сорти пива. І це все, звичайно, входило в вартість квитка на екскурсію. А яка вартість квитка, не пригадаєш? Це було не більше 15 євро. І екскурсія тривала десь півдня. Ось так. Ти кажеш, ви там дегустували кілька видів пива. Яке тобі сподобалося особисто? Так, мені подобається пиво «Радлер». Вона називається, це безалкогольне пиво з вмістом лимонного сиропу або лимонного соку. Знову ж таки, повертаюся до дозвілля. Все ж таки, 5 років в Європі. Напевно, ти вже відвідала не одну країну. Цікаво дізнатися, де побувала, що бачила, які враження взагалі у тебе від Європи. Так, на жаль, зараз через пандемію у світі немає можливості перетинати вільно кордони, і це стосується також австрійців, і стосується взагалом всієї Австрії. Але до пандемії мені вдалося побувати в Німеччині, а саме в місті Мюнхен. Також я була в Венеції, це в Італії. І ще я була в Чехії, в місті Прага, де я відвідала свого однокласника і також мала змогу подивитися місто. Так, до речі, у тебе є однокласники, які також навчаються за кордоном. Чи багато таких серед твоїх однолітків? Я можу зазначити, що саме мій випуск, один із випусків, так як ми вивчали поглиблено іноземні мови, звичайно, мої однокласники скористувалися можливістю і вони навчаються зараз за кордоном. Є в мене однокласники, які навчаються в Канаді, в Чехії, в Польщі, в Німеччині
і навіть в Болгарії. Хочу повернутися до теми твого працевлаштування. Ти для себе вже маєш якісь орієнтири, де би ти хотіла працювати після закінчення навчання? Моя ціль або моя мрія – це однозначно міжнародна компанія, і хочу бути пов'язаний з країнами Сходу. Тобто, щоб в них був відділок, наприклад, видобуток корисних копалин в країнах Сходу, наприклад, в Україні, в Чехії, в Словакії і так далі. Це такий мій ідеальний, моє ідеальне уявлення про моє майбутнє працевлаштування. Так. Ти товаришуєш, напевно, з і студентами, і місцевими, і студентами з інших країн. Які, наприклад, у них бачення працевлаштування? Хто от іде, мріє працювати в Австрії, там, в Німеччині, чи багато хто повертається до себе додому? Можу зазначити, що наші випускники користуються всесвітнім попитом як спеціалісти. Тому взагалі немає різниці, де працювати, через те, що технічна професія не потребує, скажімо так, технічна професія є базовою професією для працевлаштування в будь-якій країні. Через те, що якщо ви вивчаєте, наприклад, економіку, то ви завжди вивчаєте економіку певної держави. Тобто, наприклад, якщо ви вивчаєте навіть міжнародну економіку і ви працевлаштовуєте в іншій країні, то все одно потрібно додати зусилля, аби вивчити ще також економічні відносини в тій країні, де ви працевлаштовуєтесь. А технічна професія – це знання, які набуті, і вони можуть застосовуватися в будь-якій країні світу, незалежно від її мови. Звичайно, потрібно буде вивчити мову, але завжди є англійська мова, універсальна мова, де спілкуються. І в моєму університеті в цілому немає проблем з тим, аби розуміти англійську мову на гідному рівні з німецькою мовою. Ти зазвичай якою мовою спілкуєшся, коли перебуваєш в Австрії? 90% спілкуюся німецькою мовою. Знаєш ще англійську? Так, я знаю взагалі багато мов. Я знаю, моя рідна мова – українська мова. Також я не вивчала російську мову, але читала багато літератури, через те я володію також російською мовою, англійською мовою, німецькою мовою, вивчала французьку мову і зараз ще вивчаю хорватську мову, боснійську і сербську. Я знаю, що в тебе є хлопець, він сам хорват, правильно так, я розумію? Тому так. Ти вивчаєш хорватську мову. Так, аби спілкуватися з його батьками. А, з його батьками. Так. А сам хлопець спілкується якою мовою? Ми спілкуємося з ним німецькою мовою. Німецькою. Так. І він теж студент твого навчального закладу? Ні, він не студент. Він завершив коледж. Це було десь 30 кілометрів від міста Леобена, де я навчаюсь. І він зараз працює на металургійній фірмі. Наша програма добігає кінця. Я хочу, щоб ти своїм одноліткам і тим дітям, які закінчують школу, побажала від себе, чи варто їм все ж таки пробувати вступати в європейські виші? Якщо є бажання, якщо ви відчуваєте, що ви ось це той момент, я хочу спробувати, завжди завжди треба спробувати. В будь-якому випадку ви будете в плюсі, скажімо так, тому що це завжди досвід, це вивчення іншої культури, це здобуття, наприклад, іноземних знань, вивчення іноземної мови. Ви завжди можете повернутися додому і застосувати ці знання вже в Україні. Тобто, коли я обирала собі вищий навчальний заклад, я знала, що дорога додому для мене завжди відкрита і залишається відкритою. І ще одне питання. Все ж таки, мені дуже хочеться, щоб ти продемонструвала знання своєї бездоганної німецької мови саме для твоїх викладачів, для твоїх вчителів, які, напевно, будуть дивитися наше інтерв'ю. Що би ти їм побажала німецькою? Я natürlich sehr geehrte Zuschauer, ich bedanke mich heute für das Interview
Und ich danke auch meinen Lehrern aus Alexandria Collegium, mein Schuldirektor Kavalenko Sergej Petrovic für diese wunderbare Erfahrungen in der Schule, dass ich heute eine Möglichkeit habe, in Österreich meine Ausbildung zu absolvieren, und auch bedanke meine Eltern, meine Familie, meine Freunde für diese Unterstützung stets und überall. Auch vielen Dank und alles Gute, bis bald. А я тобі дякую за нашу сьогоднішню розмову і теж бажаю тобі успіхів в навчанні і в твоїй професійній подальшій діяльності. Дякую. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для глядачів. І, можливо, якщо хтось мав інше уявлення про закордон або про взагалі систему навчання, трошки для себе вияснили і визначились, чи воно потрібно, чи воно того варте, і для себе визначились в цьому плані. Дякую. Дорогі глядачі, а я нагадую, що з нами сьогодні спілкувалася випускниця Олександрійського колегіуму, яка нині здобуває вищу освіту за кордоном. З нами була Дар'я Немазана. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.